Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 25 червня, четвер, на студійному годиннику 12.17 у студії Ганна Стадніх за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці пері працюємо наживо. Телефон студії 76 92 40, код міста 0512. Тема сьогоднішньої розмови – літнє оздоровлення учасників АТО-ОС в умовах карантину. Цього року з міського бюджету виділили 1 800 000 гривень на літній відпочинок учасників АТО та членів їх родин. За словами директора Департаменту праці та соціального захисту населення міської ради Сергія Василенка, за ці кошти оздоровлять близько 450 учасників АТО та членів їх родин. Тож у програмі «Радіо День» з'ясуємо, хто має право на літнє оздоровлення, куди необхідно звернутися та які документи надати. Гості студії – директор комунальної установи «Міський центр підтримки внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО» Віктор Мойсеєв. Вітаємо вас, пане Вікторе. Та завідувачка психологічним відділом центру Олеся Ольшевська. Вітаємо. Доброго дня. І отже, перше питання таке. Все ж таки, я знаю, що вже літнє оздоровлення учасників АТО розпочалося. Днями на курорти нашої області вже відправились перші відпочивальники, і ви їх супроводжували, так? Отже, розкажіть, будь ласка, де відпочивають і скільки родин вже у нас відпочиває на морі? Ну, відпочинок почався по міській програмі, почався з 23 числа. Люди заїхали 23-го на три бази на даний час. Це «Надія» в місто Очаків, потім база «Вікторія Коблєва» і «Морське» «Нива Золота». Там саме менше заїзд, 4 людини. «Вікторія» 15 сімей, людей. От, і 44 людини заїхало в «Надію». Це наш перший заїзд. А планується скільки? Планується у нас через кожне 8 діб новий заїзд буде. Поки не оздоровити всіх. 450 поки не оздоровити. Зрозуміло. І директор Департаменту праці та соціального захисту населення міської ради Сергій Василенко у телефонному режимі розповів більш детально про міську програму оздоровлення учасників АТО. Послухаємо, потім будемо говорити. Міської програми на літній відпочинок для учасників АТО у нас планується виділити 1 800 000 гривень. Це кожний учасник АТО, який написав заяву і став чергу в наших управліннях. Їх уже у нас зібралося в чергу більше 1000 чоловік. Він має право пройти літній відпочинок на одній з баз Миколаївської області на 8 днів, і компенсація йому буде надана у розмірі 500 гривень в день на чоловік. Це має права не тільки він, а й члени його сім'ї пройти такий відпочинок. На даний час ми рекомендували 4 бази. Що значить рекомендували? Ми не маємо права нав'язати людині, де він хоче відпочити. Згідно порядку, це повинно бути тільки санаторій Миколаївської області. І згідно наших останніх вимог, в цьому санаторії повинні бути виконані всі правила про протипожежні безпеки, по COVID-19, по коронавірусу. Тому що ви знаєте, що продовжено ще термін карантину. Тому наказом була створена робоча група, яка об'їхала декілька баз. І от ми рекомендуємо на сьогоднішній день 4 бази. Але якщо хтось не згоден, щоб їхати в ці бази, а хоче в якусь іншу, він нам пише заяву, ми відправляємо туди робочу групу, яка дивиться відповідність цієї бази на вимоги тих нормативних документів, які є сьогодні, і даємо згоду поїхати на цей відпочинок. Якщо він хоче вибрати дорожчу базу, то ми тільки платимо цю суму і на цю кількість днів, а все інше він доплачує за свої кошти, якщо він згоден на такі умови. Єдине, я на що хочу звернути увагу, що ми відправляємо згідно черги. Хто записався у нас раніше, той має більше шансів попасти. Ми плануємо цим літом організувати літній відпочинок близько десь 450 учасників АТО та членів їх сімей.
Отже, це був директор департаменту праці та соціального захисту населення міської ради Сергій Василенко, який більш детально нам розповів про міську програму оздоровлення учасників АТО, сказав про те, що 4 бази обрано, була створена робоча група. Олесю, ви входили так до цієї робочої групи? Так. Скажіть, будь ласка, на чому акцентувалася увага при виборі оцих 4? Олеся – секретар цієї робочої групи, вона вела і протокол. Ну, також брала участь. При департаменті соцзахисту була створена робоча група, завдання якої було не перевіряти дуже жорстко, ми не маємо права на це. Ми просто хотіли перевірити, чи відповідає база як житловим умовам достатнім, так і санітарно-гігієнічним. Угу. Щоб все було чисто, був ремонт зроблений достатній, щоб людина приїхала, це було естетично гарно. Тобто ми навіть з точки зору, як людина, яка сама могла би порекомендувати, чи їхати туди, чи ні. Так. Нас дуже цікавила ситуація стосовно матеріальної складової, чи входимо ми в ті розцінки, які нам пропонує база сама. Угу. Тобто і мова велася ще коли я сама займалася пошуками цих баз, які ми могли б рекомендувати. Світова політика розглядалася в першу чергу. Чи можуть вони нам надати такі місця? Чи був сенс дальніше розмовляти з цією базою, якщо вона більш 500 гривень? Це входило і харчування трьохразове, і проживання на одну людину. Ті бази, які погодилися, які з нами хотіли вести переговори, то ми з ними спілкувалися вже особисто. І там, і от, якщо от брати всі ті бази, на яких ми були, то от ці бази ми і підібрали для того, щоб ми розповідати, да, про ці бази. Так. Ми були у місті Очаків. База «Надія» нам дуже сподобалася, вона вже працювала з нашою категорією. Також ми були у Коблево «Вікторія», гарна база, і «Морське», угу. Дуже гарна база «Нива Золота». Також у нас ще є в цьому році, ми нещодавно були на, в нас в місті Миколаєві є санаторій-профілакторій «Інгул», який також надає такі послуги, угу. Літній відпочинок, хоча він, як санаторій, може надавати і психологічну реабілітацію, але іще такий напрямок, як літній відпочинок. Також там все по... Це про що Сергій Василенко сказав, це 4-та база, так? Так, це санаторій-профілакторія. Тобто в кого є бажання приїхати далеко від міста, нікуди не їхати, а побути у місті ще й пройти якісь профілактичні процедури, то це дуже оптимальний варіант. І додам ще, 4 було на сьогоднішній день. Сьогодні, буквально сьогодні, поступила інформація, запит такий, щоб перевірити на відповідність, на запропонування також, база «Динамо». Uh-huh. Теж в місті Очаків. І, мабуть, в кінці тижня цього чи на вихідних я поїду, з комісією ми поїдемо і подивимось, якщо це відповідає, ми теж будемо пропонувати, а вибір тільки за учасниками. Угу, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, чи вплинуло введення карантину на цей цьогорічний оздоровчий сезон? Можливо, що змінилося при направленні учасників АТО на оздоровлення? Ну, вплинуло це на всю державу, цей карантинний, цей ковід. Але на даний час Миколаївська та Херсонська область, вони були дозволено відпочинок, літній відпочинок в двох областях – Херсонська і Миколаївська область. І перший заїзд, от я вам сказав, що це 23-го, ми вже заїхали туди. Що змінилося в вимогах до баз, до цих, які надають цю послугу? Це таке особисте, це кімната, як ізолятор повинен бути. Угу. Повинний бути медицинський робітник, обов'язково, працівник, медичний працівник. І кожна база, в договорі ми пишемо, що кожна база, права і обов'язки сторін, вона зобов'язана виконувати всі нормативні акти, які держава надала, вимоги по COVID-19. Зрозуміло. Чи насправді дотримуються таких правил? Ми зараз дізнаємося у учасника АТО Юрія Фісун, який з нами на прямому зв'язку, і він також вже відпочиває. Алло?
Алло, здравствуйте. Доброго дня, пане Юрію. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, ви на море коли приїхали? 23-го саме приїхали сюди, з утра. Скажіть, будь ласка, як вам відпочивається? Та, замечательно. Спасибо вам это. Такі номера. Ну тут просто і директор, я вам скажу, Наталя Івановна, його зовут, по-моєму, это. Така тщательна жінка. Тут дівчатки труд, все подряд. Поли моють регулярно. Вона так слідить за цим, теж, звісно, переживає, мабуть, тому що чересчур даже вона їх гоняє, я смотрю. Все там ручки, двері, я вже, наверное, это, не один, хто хоче разутися, ще перед тим, як зайти в номер, аж там в холі, наверное, это. И все меры соблюдаются, и все она контролирует. И еще Виктория, тут Матиенко, по-моему, фамилия это. Такая же самая. Вот они вдвоем, я смотрю, это. Ну, очень даже, знаете, очень все чересчур даже. Все так чисто, все так блестит, и все время работают. Это. Про антисептик это тоже вам рассказать, наверное, да, вот это какие тут меры есть. Потому что так, тут, так, расскажите, будь ласка. Ну что, на входе и медсестра дежурит, этот температурный режим, угу. Антисептик везде, столовая это вообще поразила меня, это она, ну, такой, знаете, как есть в солидных таких отелях, такие, ну, под ресторан, скорее, чем столовая, это, там все новое, мебель новая, ребята ходят в масках, в перчатках, это, эти же антисептики, умывальники, такие между столами интервалы такие. На, такие нормальные, даже побольше, чем положено, мне кажется, интервалы это. Ну, за этим они следят, конечно, тщательно это. А годуют смачно? А можно вот я сейчас я вам гляну, супруга, здравствуйте. Будь ласка, це з нами на зв'язку дружина Юрія Наталя, так? Да, да, будь очень ласка, приятно. Наталя. Знаете, хотелось да, сказать, мы не первый год здесь отдыхаем, и в этом году поразило такие изменения в лучшую сторону, настолько сервис на высоте, что действительно мы привыкли как столовая, это как общепит, да, uh-huh. А на сегодняшний день здесь настолько обслуживание роскошное, так все красиво, посуда, сервис, ребята все, ну, вышкалены, экипировка. Ну вот как Юра сказал, в масках, перчатках, все, значит, столы на расстоянии находятся, ну все нормы соблюдены. Вот, питание, я отдельно хочу сказать, чувствуется, что продукты настолько качественные, свежие, те же там мясо, сосиски там и все остальное, то есть такого высокого качества, все красиво сервировано, все в таком вот приятном... Европейский уровень. Да, вот я говорю, что нам и браслеты раздали, то есть мы здесь находимся как вот по базе «Надежда», мы как выделяемся... По пляжу хочу сказать, что на пляже нам и лежаки выделяют бесплатно. Вот. Затем, что еще хотела сказать, трансфер, вот это тоже хотела отметить, какое новшество. Трансфер для инвалидов, поскольку пляж все-таки крутой спуск, организовали здесь вот именно транспортировку трансфера для инвалидов, колясочников. Вот, тоже очень как нововведение. В номерах плазмы, холодильники. Ну, в общем, тобто я умовами скажу, задоволені. Да, ми очень задоволені. Ну, видно, скажите, сколько души, труда вложили в это, что действительно огромная благодарность всем организаторам, то есть мы действительно отдыхаем на высоком уровне. Спасибо им большое. И просто даже, вот, вы знаете, мебель постельная, все новое, все холодильники, да. все просто блестит. Вот это. Даже как-то так стараюсь. Уже песок метров за 50 до базы уже мы скручиваем, потому что уже как-то... Зрозуміло. Самые высокие похвалы заслуживают все организации. Спасибо еще раз. Наталію Юрію, ми вам бажаємо гарного відпочинку, оздоровлюйтеся і дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і бажаємо вам всього найкращого. До побачення. Дякую вам. Я нагадую, що з нами були на прямому зв'язку сім'я Юрій та Наталя Фісун. Вони зараз відпочивають на морі. І бачимо, що люди дуже задоволені. Ну, я вчора перевіряв Надію, ми от їздили і вчора перевіряли. Все, що вони кажуть, це воно дійсно, воно є, і вони дуже багато вложили на даний час з і тим
попереднім роком. Дійсно, в кожному телевізорі кондиціонери, там, де номера теплі, там кондиціонери. Кому, де номера затьмені такі, там вентилятор потрібен є. Ну, вони зробили тобто багато. Тобто всі умови передбачені, так, які так, необхідні, так? Скажіть, будь ласка, хто має право на літній відпочинок серед учасників АТО та членів їх родин? Я так розумію, вже ті, хто записалися в чергу і все, вже ніхто далі... Зараз я вам розповім про це. Значить, так як ми до того казали, що є обласна програма, є міська. І міська програма – це 1 800 450 людей ми можемо оздоровити. Вони вже набралися, ці люди? Так, так. І вони записувалися в черги. Чим відрізняється? Це є соціальна справедливість. Вони записали в черги в районних управлінь соціального захисту. От ми зараз імплементуємо районне управління, приймають на чергу, а центр, ми от безпосередньо, ми, наші робітники, вони оформлюють договори і повністю супроводжують до кінця, до повного відпочинку. Значить, і ми беремо по черзі, хто записувався в січні. Січні, лютий, тобто березень. Тобто це потрібно заздалегідь було записуватися, так? Так, так, так. Записувалось. І ми, якщо в січні записався, а хоче поїхати в 8-му місяці, ми ставимо його так же само в 8-му місяці. І ці гроші, і цю суму грошей, хто перший, той і їде. Ми набрали до березня десь, по всім районам до березня. Всі інші потенціальні люди, які мають право на це, вони йдуть по обласному бюджету. Там вже районне управління з областю роблять. І чим відрізняється наш міський від обласного, що у нас по міському бюджету 450 – це тільки ветерани АТО і родини загиблих, і родини ветеранів АТО, і Революції Гідності. У нас одна сім'я. Все. А обласний бюджет охоплює ще всіх ветеранів. Це учасників бойових дій, це і від Великої Вітчизняної війни, і інших державах. Це Афганістан, Югославія. Ну, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, кількість членів родини також має бути обмежена? Чи ні. Як? Членами родини являються діти до 18 років, які офіційна, ну, офіційна сім'я, дружина, і документи підтверджують, що це дійсно дитина. І можуть бути діти старше 18 років, якщо це інвалідність, ну, інваліди. Зрозуміло. Документи, які необхідно подавати? Там їм дається якийсь перелік документів, так, як вони подають? Так. Це постійний перелік документів. Це документи підтверджують, що він є учасник бойових дій. От. Документи підтверджуючи, це паспортні дані. Безпосередня участь в бойових діях, безпосередня, є посвідчення, а то безпосередня довідка про безпосередню участь. І родинні, це дружина, там, про шлюб. Що передбачено для учасників АТО в санаторіях? Це відпочинок, харчування, розважальна програма, так? Ви про літні відпочинок? Так. Так. І зараз ми потім поговоримо про санаторії Інгул. Про літній відпочинок, що входить в цю суму, скажімо так? Це проживання, трьохразове харчування і все. Все інше – це вже по бажанню людини. Таких якихось особих програм не передбачено. А щодо психологічної реабілітації, ця програма, вона буде надаватися в санаторії Інгул. Це безпосередньо хто захоче оздоровитися в санаторії Інгул, чи як буде відбуватися? Щас сама це державна програма, і вони, людина, яка була на літньому відпочинку, вона може і відпочивати і в санаторії Інгул. Це зовсім інші напрямки. Санаторій на цей рік виділено коштів десь більш 100-110. Там також 8 днів? 18 днів, але без родини. Ну, про це може більш детально Олеся нам розповість. Так, що вона теж перевіряла, як секретар комісії санаторій Інгул. Вас цікавить саме санаторій Інгул? У нас Такарі, от на даний час є прийняте рішення департаменту. Такарі, це Сумська область, Борисфен і санаторій Інгул. Людину можна по психологічній реабілітації направити до цих санаторних закладів, які
тільки що Віктор Миколаївич сказав. Але ще зараз додається ще один санаторій, про який я нещодавно казала, це санаторій профілакторії НГУЛ, де дуже є багато різноманітних фізіотерапевтичних заходів, також психологічної роботи. Це все входить в цю суму, яка надається людині. Тобто людина може поїхати на психологічну реабілітацію до нашого санаторію НГУ. Полікуватись, скажімо. Полікуватися. Тому що ми там були, ми особисто дивилися на умови, які там є. Угу. Умови достатньо хороші, скажімо так. Є басейн, є маса медичних, профілактичних процедур. Я вважаю, що цей заклад достойний. Зрозуміло. І Сергій Василенко сказав про те, що якщо люди, безпосередньо учасники АТО, якщо вони не погоджуються з тими санаторіями, які їм запропонували, вони можуть обрати собі інші, так? Так. Чи були такі випадки? На даний час ще не було, але це потенційна можливість така є, тому що ми, те, що ми сказали, проїхали, перевіряли, ми чисто пропонуємо вибір тільки. Якщо людина знаходить заклад, який коштує 800, а не 500, він також, ми платимо 500 йому по договору, а все інше він доплачує. Це ми зараз про літній відпочинок говоримо. Так, ми про літній відпочинок. І тоді, коли ця людина захоче той заклад, який ми не перевіряли, не їздили, вона звертається до нас, директор департаменту відправляє цю комісію, робочу групу, і той заклад перевіряють. Тільки тоді. Це там, де ви входите в секретаріат цієї робочої групи. Я зам голови цієї робочої групи, Олеся секретар. Зрозуміло. І також ви звертаєте увагу там на побутові умови, все, так? Все, повністю, все враховуємо. Повністю. Сертифікати, що ми не маємо права вимагати, але на кожному лікувальному чи на закладі оздоровлення повинні бути документи, перелік документів, які необхідні їм для їх роботи. Да. Тому що якщо там якісь будуть проблеми, то вони не зможуть взагалі працювати. Тому ми перевіряємо сертифікати стандартів на продукти харчування, пожежну безпеку, санітарні висновки, чи відповідає база цим вимогам. На всіх базах, ті з якими ми працюємо, достатній перелік цих документів. Тобто база, вже яка розпочала роботу, вона повинна мати необхідний перелік цих документів, вони мають бути, так? Так. У них. А скажіть щодо психологічної реабілітації, чи можливо у вас в центрі її пройти, щось в рамках оздоровлення, ще нічого такого не пропонувалося? В нас є такий задум, ми вже розглядали цю можливість, але на даний час ще нам зарано про це казати, бо ми можемо це в подальшому. Я не зрозумів питання. Реабілітація, чи можлива реабілітація на базі нашого центру? Як медична, психологічна, так. Це можливо. Це не тільки можливо, це і повинно в якійсь мірі відбуватися, тому що у нас відділ, от Олеся, вона за відділ на психологічній реабілітації. Зрозуміло. І у нас там залишається буквально декілька хвилин. Скажіть, будь ласка, в якому зараз перебуває стані ваш центр, як тривають ремонтні роботи, що зроблено, продвигаються чи ні? На даний час, я кожен день, от утром я зранку вже там був, роботи йдуть дуже гарно, утеплення проведено, покрашено, йдуть внутрішні роботи, майно все закуплено, там є, появились деякі питання по криші, так? Даху. По даху. Да, от зараз 4 дні до понеділка там вирішить це питання. І все йде гарно, скажу так. Тобто в терміни... Я думаю, що ті терміни, як сказав мер, коли приїжджав перший тиждень вересня, це на даний час поки проблем немає. Зрозуміло, я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – оздоровлення учасників АТО ООС. Експерти студії, директор комунальної установи «Міський центр підтримки ВПО і ветеранів АТО» Віктор Мойсеєв
та завідувачка психологічним відділом центру Олеся Ольшевська. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Денис Вакар. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».